Значить, дивіться, у нас вода не кипить зараз, так? Температуру показує біля 100 градусів. От, всі заслонки закриті. Відкриваємо заслоночку. Хоп. І дивимося. Зараз буквально через пару секунд вода починає кипіти. Що сюди ще улітку поставити, щоб нагнітало воздух. Угу. Це ж буде турбокотел. Ну так, да, тут він буде не 20 кВт мощності, а 30 стане. О, пішов процес кипіння. Будь ласка. Замітив, він же сюди не шарить нічого. Ось температура. 100 рівень. Ну, 100 градусів. Води. Тут чуть менше. Тут трішки менше, тому що це в котлі.